Я бачу, куди машина рухається, з якою швидкістю. Ми не маємо можливості брати отак замовлення вже і зараз, так? Беремо заздалегідь. Їм критично це необхідно, тому що вони 3 рази в тиждень мають відвідати лікарню, щоб жити далі. Є такі люди, які користуються кожен місяць, а є такі люди, які користуються від випадку до випадку. Користуються нашими послугами 6 військовослужбовців. Волонтерський лідерський рух, вони збирали кошти, закупляли і тоді передавали їх нам в користування. Про соціальне таксі у Хмельницькій громаді спілкуємось із менеджеркою проєкту благодійного фонду «Карітас» Наталією Соколовською. Вітаю. Добрий день. Їхали до вас і дорогою бачили автомобіль із написом «Соціальне таксі». То ваше чи, можливо, ще хтось надає такі послуги у місті? Ні, це наше. У Хмельницькій громаді, наскільки я знаю, тільки ми надаємо такі послуги з перевезень. Наші автомобілі помітні здалеку, тому що на них є логотипи нашого фонду, також міської ради. Автомобіль рухається по вулиці Свободи, якраз до нас по дорозі. Ви бачите, можете в режимі онлайн відстежувати, так? Так, звісно. Я на кожному автомобілі стоїть GPS-датчик, де я бачу, куди машина їде, скільки хвилин стоїть і навіть де перевищує швидкість. Чи людина, яка потребує послуги соціального таксі, може зателефонувати як у звичайну службу і викликати автомобіль? Ні, на жаль, ми не можемо в такому швидкому режимі відпрацьовувати заявки наших бенефіціарів. Так, ми беремо замовлення заздалегідь, це за 2-3 доби до виїзду, узгоджуючи маршрут і час поїздки. Тому що в нас, на жаль, на даний момент обмежений парк автомобілів, які виконуються замовлення, людей весь час збільшується, і ми не маємо можливості брати отак замовлення вже і зараз. Так, беремо заздалегідь. Є окремі випадки, коли ми можемо зробити виняток, це терміновий виїзд до лікарні. Якщо це не критичний стан, там, наприклад, що треба швидко, а зуб заболів, ось, то ми можемо якесь замовлення, яке є, наприклад, в банк, так? Можна в банк в інший день поїхати, поміняти днями, годинами, але це відбувається крайні рідко. Відколи і кому, для яких категорій надаєте такі послуги? Соціальне таксі працює з 2016 року на замовлення Хмельницької міської ради. Є умови, при яких людина може користуватися нашим транспортом. Це які умови? Це діти з інвалідністю, незалежно від виду захворювання. Перша група інвалідності, незалежно від виду захворювання. І якщо є інша група інвалідності, і в додаток є програма реабілітації, де вказано, що людина пересувається на візку, то можуть бути рішення, що людина може користуватися. Тобто ви тісно співпрацюєте з управлінням соціального захисту, так? Так. Людина, щоб отримати нашу послугу, має написати заяву в управління праці соціального захисту, так? І лише після того отримає рішення, дозвіл на користування нашої послуги згідно договору, якого ми заключили. І тільки після того ми її можемо перевозити. У нас ведуться особові справи, і вони мають бути ідентичні як в управлінні праці, так і в нас. Всі документи, підтвердження інвалідності, така ж сама заява. За якими маршрутами здійснюються або можуть здійснюватися перевезення таксі? Ми курсуємо виключно територією Хмельницької міської громади. Це тобто і сіл, які приєдналися до громади, увійшли в громаду також здійснюють? Так, в нас є люди, які користуються з Богданівців, з Копистина, з Іванківців, з Олешина. Тобто ці села, які входять в Хмельницьку територіальну громаду і мають потребу, бенефіціари, які мають групу інвалідності або дітки з інвалідністю, також можуть користуватися нашими послугами. Ці послуги повністю безоплатні для користувачів? Для людини це повністю безоплатна послуга. А для того, щоб вона могла бути безоплатною для пасажирів, звідки фінансування, власне? Фінансування нашого проєкту здійснює Хмельницька міська рада. Фінансування виділяється наперед на рік, так? Передбачити дуже важко, що буде до кінця року, тому що, як показав минулий рік, до кінця року у нас набагато збільшилось бенефіціарів через те, що почалося вторгнення в жовтні. Ми спільно з Хмельницькою міською радою, управлінням праці аналізуємо про 10 місяців, які ми виїздили. Тому що десь менше, десь більше, воно не може бути. От виділили нам суму, ми поділили її рівно на 12,
і виїздили цю там кілометри більше, кілометри менше. Також я даю свою оцінку, скільком людям я відмовила, скільки ми б ще могли в цей день здійснити маршрутів. І тенденція збільшується. Тобто, якщо минулого року договір був там, скажімо, на 700 тисяч, цього року на 800 тисяч. Один з договорів. А якщо так простежити в кількості людей, яким ви надаєте цю послугу впродовж року, от кілька останніх років? Ну, якщо в 2019 році в списку людей, які користувалися спецавтомобілем, протягом місяця був 40 осіб, а сьогодні це поза 100-120 осіб. На даний момент в нас більше 30 внутрішньопереміщених осіб користуються нашими послугами. Це здебільшого тітки і люди, які проходять лікування гемодіалізом. Їм критично це необхідно, тому що вони 3 рази в тиждень мають відвідати лікарню, щоб жити далі. Можу припустити, що для громади Хмельницької це не так багато, що потреб, напевно, є більше. На жаль, такі обставини, що в нас не йде тенденція до того, щоб зменшувались люди з інвалідністю, тому що на даний момент це і військові, які поранені, які вже демобілізовані через свій стан здоров'я, вони також можуть нашими послугами користуватися. І користуються? Користуються. На даний момент в нас користується нашими послугами 6 військовослужбовців, які, на жаль, отримали інвалідність, виконуючи бойові завдання, захищаючи нашу країну. Є такі, що рідше, є частіше. Наприклад, є одна людина, яка користується постійно, в госпіталь їздить на реабілітацію. Є люди, які вже влаштувалися, їздять на роботу. Є такі люди, які почали користуватися вашими послугами в 16-му і користуються до цього часу? Ну, або в 17-му, 18-му? Так, звісно, у нас є люди, які з ними починали, і вони зараз продовжують користуватися нашими послугами. У сусідніх обласних центрах та і в районних центрах також є такі послуги, як соціальне таксі. Можливо, обмінюєтеся якось досвідом? Оскільки ми були одні з перших, які виконували таке замовлення, то ми спілкуємося зі всіма і підтримуємо надалі ці зв'язки. Ви зауважили, що в 16-му році розпочинали з одного автомобіля. Скільки зараз в автопарку? Наші автомобілі, волонтерський лідерський рух, вони збирали кошти, закупляли і тоді передавали їх нам в користування благодійному фонду. Так? Це поступово було, так? Так, в 16-му році був один автомобіль, потім в 18-му було 3, і в 20-му, якщо я не помиляюсь, стало 5 автомобілів. На жаль, на даний момент курсує лише 4, 5-й через технічні можливості не може зараз виконувати своє пряме призначення. А підраховували взагалі потреба у скількох автомобілях є для того, щоб повністю забезпечити потребу? Я хотіла би багато. Ну, якщо так говорити, наш фонд би хотів, щоб це було як мінімум 6-7 автомобілів. Які ви бачите такі найреальніші способи вирішення того питання? Всі автомобілі, які в нас курсують, є закуплені волонтерами. Це збирали гроші як з Хмельницької громади, так і з небайдужих людей зі всієї України. Наші волонтери збирали кошти, скажімо так, не один рік і придбали автомобілі. На даний момент ці волонтери, які були небайдужими і залишаються, вони готові нам допомагати. Але ми знаємо, яка ситуація в країні. Це є війна повномасштабна, яка потребує багато коштів, і волонтери наші спрямовують туди свої зусилля. Тісно співпрацюємо з Карітасом України. Можливо, будемо писати якийсь проект для того, щоб дали нам грант за кордону. Так? Наші автомобілі спецобладнані ліфтами. Так? Це не простий автомобіль. В кожному автомобілі є ліфт-підйомник, який здатен підняти людину на візку. Ці автомобілі йдуть на порядок дорожче, ніж звичайні. Ось тому це дороговартісні автомобілі. Є потреба в збільшенні автопарку, але ми плануємо одне або керує по-іншому. Зараз про це ми можемо тільки говорити як про плани на майбутнє.